50-60 виїздів за добу здійснюють групи швидкого реагування Тернополя. Відеоматеріал сектору комунікації Головного управління Національної поліції України в Тернопільській області. 7 груп швидкого реагування цілодобово виїжджають на патрулювання Тернополя. Їхнє завдання – якомога швидше, а це до 5 хвилин в межах обласного центру, приїхати на місце події, обстежити його, забезпечити охорону місця злочину і при необхідності надати першу медичну допомогу і викликати слідчо-оперативну групу. Місто Тернопіль розбите на квадрати. Кожен квадрат має свою групу швидкого реагування. Першочергово здійснюється об'їзд території. Подальшому, якщо немає викликів, група швидкого реагування знаходиться на контрольній точці. Групі швидкого реагування дозволяється вмикати проблискові маячки та звукову сирену, щоб доїхати до місця виклику. Проте швидкісний режим порушувати правоохоронцям заборонено. Родео, я 105. Стою на контрольній точці. Про шахрайство надійшло повідомлення у чергову частину. До мешканця вулиці Довженка зателефонували невідомі і запропонували придбати картки на заправку пальним за дешевими цінами. Гроші сказали перекинути на банківську картку. Група швидкого реагування одразу виїхала до потерпілого. 12:53 я дзвонив, ви дзвонили 12:57. В принципі, скоро. Дзвінок про бійку на зупинці надійшов на лінію 102. При виїзді на місце події правоохоронці встановили, що конфлікт виник між двома жінками. Дзвонила наша дружка, що її тут б'ють, троє чоловік. Ми приїхали машиною. Бачив, хто купив, Вона позвонила, щоб ми приїхали. Ми взяли таксі бігом, щоб ми приїхали. Проте у потерпілої була своя версія сутички, і вона вирішила їхати знімати побої та писати заяву. Але перед тим правоохоронці запропонували їй пройти освідчення на ступінь вмісту алкоголю в крові. Приїхавши до медзакладу, потерпіла відмовилася представлятися та проходити огляд. Далі жінку завезли до міськвідділу поліції писати заяву про побиття. Але і це робити вона не захотіла. Наступний виклик ГШР був на вулиці Лесі Українки. Невідомий телефоном повідомив, що там працює підпільно клуб ігрових автоматів. Зрозуміло, то ви зателефонували з метою інформування. Зрозуміло, добре, ми зараз відпрацюємо тоді лотереї, подивимося, які в них там комп'ютери, є автомати чи нема, але ми вам не зможемо дати відповідь, тому що ви відмовляєтесь назватися. Правоохоронці перевірили два зали, про які повідомив незнайомець. Жодних порушень поліцейські на момент огляду не виявили, а працівники установ надали усі дозвільні документи. Там хто сидить? Сидить чи з дитина? Чийсь чоловік і грають, тому що зараз в державі з роботою тяжко, хоч всі гроші, правильно? А тут воно взагалі гроші не дає, то ще більше вкрадають. Робочий день групи швидкого реагування – 12 годин. За словами Дмитра Адамовича, найбільше повідомлень надходить у нічний час. В основному це інформація про бійки, про порушення громадського спокою, шуми від розважальних закладів та сімейні скандали. В середньому за добу правоохоронцям ГШР доводиться виїжджати на 50-60 викликів.